Шановні вінничани, я Андрій Зоїн, організатор фестивалю «Республіка», приїхав спеціально до Вінниці, щоб запросити всіх вас на фестиваль «Республіка», який цього року буде в Хмельницькому. Ми спеціально для вас його перенесли в Хмельницький, щоб вам було простіше до нього доїхати. Тому що з Вінниці до Хмельницького дуже просто їхати. Є і потяги, і блаблакар, швидкі, і автобус. І три дня цього року, 31 серпня, 1 вересня і 2, «Бомбокс», «The Chemist», британці, Томі Кеш, відомий і любимий. І ще 50 гуртів, три дня, пляж, газончик, тіньок, купа буде спорту. Приїжджають німецькі брейкдансери до нас, голландські гурти, купа молоді інтернаціонально. І тільки вас не вистачає. Тому приїжджайте всі в Хмельницький, дві години максимум їхати. Побачимось на фестивалі.